отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Час новин. У марафоні для вас працюють команди «Фактів» СІТВ та «Вікон СТБ» оперативно про головні події в країні. Через активність ворожої авіації у частині східних, південних і центральних областей оголошено повітряну тривогу. Тож просимо жителів цих регіонів бути максимально обережними. Від учора чоловікам призовного віку за кордоном тимчасово призупинили надання консульських послуг. Обмеження не стосуються лише допомоги людям, які опинилися в надзвичайній ситуації, як от ДТП чи затримання. Як пояснили в Міністерстві закордонних справ, усе через закон про мобілізацію. Згідно із ним, надавати консульські послуги чоловікам призовного віку будуть лише після того, як вони стануть на військовий облік або оновлять свої дані. І хоча закон набирає чинності лише 18 травня, дипустанови мусять підготуватися, зокрема внести технічні зміни. У МЗС наголошують, ці обмеження тимчасові і діятимуть до 18 травня. Яка процедура буде для чоловіків призовного віку після цього, поки узгоджують. Учора держпідприємство «Документ» за кордоном припинило видавати вже виготовлені паспорти, посилаючись на технічні проблеми. Тож уже другий день у їхніх відділеннях за кордоном черги. Яка ситуація у Варшаві, розпитаємо в кореспондентки Радіо Свобода Наталії Волосацької. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас. Отже, яка ситуація зараз у Польщі? Що ви бачите, що можете розповісти? Вітаю, колего. Сьогодні у роботі Варшавського відділення ДП «Документ» зміни. Двері до паспортного сервісу зачинені, а люди, які хочуть подати документи, їх ведуть у приміщення чорним ходом. Так зробили через те, що напередодні люди, які хотіли забрати свої вже готові документи, але не змогли офіційно через технічні причини, блокували роботу паспортного сервісу, лаялися і обурювалися. Ось як це виглядало напередодні. Вона вже пробує розганяти народ, виганяти. Тут ребятки молодці позаблокували просто кабінки, щоб ніхто не міг заходити подаватись. Що буде так? Що ми чекаємо? Люди, які сьогодні прийшли з надією отримати вже готові паспорти, не вірять у те, що не працює система, переконані причина у законі про мобілізацію. Люди вимагають або паспортів, або повернення грошей, наполягають, аби їм дали письмову відмову видати паспорт і планують писати скарги на електронну пошту ДП документи. Мені 16 років, склалася така ситуація, що треба було зробити загранпаспорт на майбутнє, щоб, не знаю, може виїхати кудись і так далі. І примерно 16 днів назад прийшло сообщення вже, що можна забрати паспорт. Склалося так, що просто технічні проблеми, я так вважаю, але як вона на самом ділі, не знаю. Ми не можемо забрати тепер. Надія є. Може, хтось щось зробить там. Може, прийде указ якийсь. Я прийшов на отримання внутрішнього паспорту України. За кордоном в мене все в порядку. Подався я ще в березні місяці. І надалі нічого не можу конкретного отримати. Люди, які тут знаходяться, вони заплатили велику купу грошей за отримання самих послуг. Сама консульська послуга коштує 375 злотих, паспорт коштує 1500 гривень. Люди зможуть отримати паспорти, які замовили раніше і заплатили за них, у ДП документ поки що не кажуть. Натомість, щодо припинення надання консульських послуг чоловікам, які живуть за кордоном, то у поясненні МЗС йдеться, що люди, які подали документи до 23 квітня і заплатили за послуги, то їхні заяви розглянуть і опрацюють. А от нових документів на ті чи інші консульські дії тимчасово не приймають. Дякую, колего. Нагадаю, це була кореспондентка Радіо Свобода Наталя Волосацька. Ще 1,5 мільярда євро макрофінансової допомоги. Євросоюз надав Україні другий транш у рамках великого пакета на 50 мільярдів євро. Ці гроші спрямують на покриття найважливіших бюджетних видатків. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила, що Україна несе на своїх плечах важкий тягар для всієї Європи. І ця допомога є життєво важливою для нашої країни. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль подякував Євросоюзу і заявив, що фінансова підтримка від ЄС – це запорука нашої стійкості. Успішного відновлення та створення точок росту економіки на майбутнє.
Велика Британія виділяє нам новий і найбільший у своїй історії пакет військової допомоги. Про це прем'єр Ріші Сунак оголосив під час візиту до Польщі. Там він зустрівся з польським прем'єром Дональдом Туском та генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Загальна сума пакета – понад 600 мільйонів доларів. Британці передадуть більше 400 одиниць техніки. Зокрема, понад 1600 ударних і протиповітряних ракет, серед них і далекобійні «Шторм Шедов», 60 човнів і 4 мільйони боєприпасів до стрілецької зброї. Важливо, на тлі російської агресії проти України Лондон переводить свою оборонну промисловість на військові рейки. До 2030-го збільшить витрати на оборону до 2,5% ВВП. Британські виробники зброї отримують 10 мільярдів фунтів стерлінгів для збільшення потужностей. У пріоритеті – виготовлення боєприпасів, розвиток нових технологій для стримування Росії. The cost of failing to support Ukraine now. Ціна нездатності підтримати Україну буде набагато більшою, ніж дати відсіч Путіну. Тільки якщо він зазнає поразки, його та інших супротивників можна буде стримати. У світі, який є найнебезпечнішим з часів закінчення холодної війни, ми не можемо бути самовдоволеними. Коли наші супротивники об'єднуються, ми повинні робити більше, щоб захистити нашу Україну, наші інтереси та наші цінності. Після схвалення допомоги Україні американським сенатом у німецькому парламенті вимагають від канцлера Олафа Шольца надати Україні далекобійні ракети «Таурус». Оскільки в новому пакеті Сполучені Штати можуть передати свої «Атакамс», в оборонному комітеті Бундестагу вважають, це має стати сигналом для Німеччини. Крім того, німецькі депутати закликають британського прем'єра Ріші Сунака, який сьогодні з візитом у Берліні, також тиснути на канцлера Шольца щодо поставки Києву далекобійних ракет. Нагадаю, «Таурус», які здатні уражати цілі на відстані до 500 кілометрів, Україна просить у Берліна з травня минулого року. Однак німецький уряд поки що зволікає. Росіяни щодня люто штурмують Роботине, намагаючись повернути втрачені позиції. Від села вже фактично нічого не лишилося. Переорене поле із цеглою, кажуть вояки 65-ї бригади, що боронять той плацдарм. Тактика окупантів незмінна. Їх малими групами доправляють на транспорті на околиці. І ті, хто вижив після обробки місцини нашою артилерією, намагаються закріпитися в уцілілих підвалах. В одному з таких наші армійці нещодавно захопили в полон 4 освободітелей та зустріч у підземеллі, розповідають вояки, стала для всіх великою несподіванкою. Ці усміхнені хлопці з Кам'янець-Подільського – сапери загону 65-ї бригади із апетитною назвою, яка, щоправда, не обіцяє окупантам нічого доброго. У нас общі позивні, ми кондитери. Вони сам подарунки свої, плюшечки. Йому 37, військо з грудня минулого року. До того, каже, мав дещо похмуру професію, яка символічно перегукується із нинішньою. Пам'ятниками торгував. Кондитер розказує, як нещодавно у Роботиному узяли у полон 4 окупантів. Почули виход мінометків. Один за другим, іменно так чітко все. В перший підвал заскакуємо, вони там красавчики сидять з автоматами, гранатами. До речі, Роботиного нині вже фактично не існує, твердить другий кондитер, 40-річний колишній таксист, що воює з лютого. Ось на цьому відео 65-ї бригади та суцільна руїна. Переорене поле з кирпичом. У вцілілому темному підвалі, кажуть хлопці, вони спочатку і не збагнули, що перед ними вороги. Я думаю, що вони були такі самі в шоці, як і ми. Я зайшов і казав добрий день. Потім я зняв чехли, щоб не наші пікселя і червоні ленти. Підняв автомат. Його побратим схопив ворожі автомати, що лежав при вході. То я його взяв, передьорнув, вони такі шари вивели, я кажу, руки. Там, кажу, не будете дергатися, вийдемо всі звідси. І вони вийшли. Ось на цій світлині ті полонені. Кондитер каже, допоки чекали евакуації, спитали в окупантів, чому ті не спробували повернутися до своїх. Чого типу назад не відходити? Він каже, що там взагалі вірна смерть. Бо, каже, стоять заградотряди, типу, що не пропускають. Тут, каже, що хоч який шанс є вийти. Хлопці кажуть, це їхні перші полонені. На подиху адреналіна, може, і да, але опит трошки страшненький. Ну, треба буде, будемо робити далі свою роботу. Ну, а хто, крім нас? Маємо всі кучкою. Кучкою впали, кучкою зробили, що додому віддихати. Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини. Росія завдала ракетного удару по передмістю Сум. Про це щойно повідомила обласна військова адміністрація. На місці працюють всі необхідні служби. Наслідки ворожої атаки ворога уточнюють. Влада просить містян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Факти знову звертаються до наших глядачів по допомогу. Цього разу потрібно підтримати бійців 20-го окремого батальйону спеціального призначення «Україна» окремої президентської бригади. Нині хлопці виконують завдання на одному з найгарячіших в Новопавлівському напрямку Донецької області. Для того, щоб убезпечити особовий склад, захисники потребують засобів радіоелектронного захисту. Для цього відкрили збір. Підтримати можна за допомогою реквізитів на екрані. Допоможімо нашим бійцям захиститися від ворожих FPV-дронів разом. Було 20, зараз може прилетіти 50-60 за день, а на одну позицію, як дрони камікадзе, так і скиди, ну, летять за годину, можуть 20-30 штук прилетіти. Щоб уберегти особовий склад, для того, щоб наші воїни і далі могли продовжувати виконання своїх бойових завдань, пропоную вам долучитися до зборів на РЕБ. Вони прийшли допомагати війську за покликом серця ще на початку Великої війни. І нині, коли волонтерська справа вже не така масова як та народна, як тоді, все одно не полишають її. Доброчинці Запорізького центру «Паляниця» щодня невтомно плетуть маскувальні сітки, зварюють буржуйки, виготовляють окопні свічки та навчають військових керувати безпілотниками. За трохи більше, ніж 2 роки загальна сума допомоги Збройним силам України сягає астрономічних показників, бо ж організації сприяють зарубіжні добродії. Про сьогодні дня професійних волонтерів, які не планують відмовлятися від підтримки української армії. Далі в сюжеті. Валентина із Тетяною працюють над камуфляжною сіткою. Ці жінки у волонтерському центрі «Паляниця» від початку Великої війни. Багато замовлень. Дуже багато. У нас навіть утворилась черга. І ми навіть не встигаємо ще й за того, що у нас не вистачає рук. Коли 3, коли 4 ми плетемо тут всі. В день 4 на 6 сітки. І всі потреби виконуємо, самі донатимо, самі плетемо. На складі тюки з готовими сітками. Незабаром усі відвезуть на передову. Це хлопцям поїдуть на Херсонське направлення, тому що там у них і сухостой, і пустиня, така, ну, скажімо, така однотонна місцевість. А це от у нас там теж зелене, це вже там хлопці під цим... Под Куп'янському. У сусідньому цеху професійний зварювальник Євген чаклує над польовою міні-пічкою. Тут він так само з початку Великої війни. І лише за цей осінньо-зимовий сезон зварив сотні буржуйок. А штук 500 це тільки в цьому році. Це тутешнє ноу-хау – пічка із вогнегасника. Це пічка під свічки в окопі. Є нори, там 2 бійця. Туди здорову пічку не впхнеш. Тепло дає, і люди дихають, а не копать. Чи не найбільша гордість волонтерського центру – школа операторів дронів. Викладає тут Владислав. Каже, наука непроста. Зараз ми навчаємо військових пілотування FPV-дронів. Не всім дається. І навіть вже після того, як вони проходять навчання, вони все ще повертаються, доздають або перездають. Найбільша школа в Запоріжжі. І ми є частиною проєкту «Армія дронів». Ми на сьогодні навчили, якщо не помиляюся, вже більше, ніж 3000 операторів. Очільник «Паляниці» пан Олександр твердить, центр допомагає багатьом бригадам ЗСУ. За 2 з гаком роки йдеться про сотні мільйонів гривень. Бо ж внески роблять і зарубіжні доброчинці. 95% нашої діяльності зараз забезпечується сталими внесками тих організацій, тих іноземних фондів. Це окремі великі програми по фінансуванню, наприклад, засобів радіоелектронної боротьби, які було розміщено майже по всій лінії боєзіткнення. Волонтери кажуть, у суспільстві є втома від війни, і охочих якось допомагати війську поменшало. Та самі вони певнять, полишати благодійної праці не збираються. Хлопці наші там на війні нас захищають. А що ж ми будемо сидіти тут, складати руки? Робимо все для перемоги. Андрій Пощів, Артем Деженков, «Факти СІТВ», «Єдині новини». Через дефіцит електроенергії «Укренерго» сьогодні обмежить постачання для промисловців з 17 до 22 години по всій Україні, крім об'єктів критичної інфраструктури та підприємств оборонного комплексу. Після російських масованих ракетних і дронових атак на українські електростанції вони не виробляють достатньо електроенергії. А сьогодні, ще через погіршення погоди, відчутно зросло споживання. Тож «Укренерго» вимушено залучає аварійну допомогу з Європи і закликає українців максимально ощадливо споживати. На цьому поки все. Тримаємо стрій і побачимось за 15 хвилин.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.